Я Михайло Недоляк, я представляю команду «Пандемія». Коротко, ми почали роботу 23 березня, вирішили проблеми, які виникли в середовищі мейкерів, також медиків з постачанням обладнання, з постачанням, вирішенням технічних рішень. Основна наша мета – це вирішити проблему нестачі засобів захисту та обладнання, які можна виготовляти локально завдяки зручним формам взаємодії. Проблеми, які ми вирішуємо, це відсутність інформації в режимі реального часу про потреби в медичних закладах у цій країні, відсутність централізованої платформи з усіма перевіреними рішеннями і інструкціями, відсутність ефективних зв'язків між тими, хто потребує, та тими, хто спроможний виробляти. Також інші проблеми, які пов'язані з менеджментом поставок і потреб в лікарні. Наша команда проєкту складає себе професіоналів кожній своїй сфері, ролі розподілені, ми вже місце працюємо, у нас є напрацювання. Наша мотивація закінчити проєкт повністю за будь-яких обставин – це те, що це наша соціальна відповідальність, проєкт публічний, на нього розраховують як медики, так і сотні мейкерів. Це необхідно нам усім. Зараз проєкт знаходиться на між стадією 1 і стадією 2. Ми зробили каталог рішень, які підготували для затвердження його з ВОЗ та МОЗ. І ми зробили бекенд. Зараз ми працюємо над фронтендом. Він в активній розробці і зовсім згодом буде готовий. Коли ми рухаємося, ми створюємо рішення. Також про життя проєкту після пандемії. Технічні напрацювання всі open source, тому вони будуть доступні для всіх. Проєкт може отримати друге життя, проєкт повністю підходить для таких проєктів, як допомога дитячим будинкам, військовим госпіталям, школам, різним соціальним ініціативам. Всі напрацювання можуть допомогти змінити соціальну допомогу в країні і тим, хто її найбільше потребує. Також хотів би сказати, що з моменту, коли ми зібралися над роботою над проєктом, ми одразу визначили, які є проблеми, як їх можливо вирішити. Вирішили йти за доказовою медициною, вирішили переймати світовий досвід і загалом зробити найбільш зручну платформу, яка зможе такі потреби і медиків, і мейкерів об'єднати в собі, також, щоб це все відповідало законодавству, вирішити проблеми проблеми допомоги, яку зараз надають мейкери, те, що вона зараз в сірій зоні, і їй немає ні підтвердження, затвердження українськими МОЗ, і також немає супроводжуючих документів, взагалі юридичні процедури дуже складні. Ось. Дякую. Так, ну що ж, я також дякую вам. Будь ласка, шановні судді, чи є питання? Є одне запитання. Так. Можна. Як буде перевірятися, чи ви думали про те, інформація в лікарнях щодо наявності чи недостатньо? Медики безпосередньо матимуть свої акаунти в системі. Також ми будемо брати дані з дані від мейкерів, від громадських організацій, які надають таку допомогу. Для них будуть спеціальні акаунти, які вони просто зможуть визначати, куди і скільки пішло. У нас вже є такі домовленості з громадськими організаціями, з спільнотою мейкерів, яка налічує більше 100 осіб. Також можна звіряти це з даними МОЗ, але вони в даний момент не є релевантними, тому що там визначаються тільки ті потреби, які стоять на
на балансі, а на баланс медики більшості випадків бояться ставити товари, які їм надали мейкери, або взагалі не можуть цього зробити за відсутності технічної документації і тому подібних супроводжуючих юридичних документів.